Привіт вам, безкрайні степи українського всемережжя. Ви слухаєте 236-й випуск в «Містожера» – словотоку про здорове споживання в місті. З вами я, Олекса Мельник, і сьогодні ми будемо говорити про виживання фантастичних звірів і службу в поліції. Річ у тім, що ви могли помітити, на каналі була перерва. Ця перерва була зумовлена тим, що я навчався на пілота FPV. І це навчання забирало дуже багато часу, без перебільшень. Мені Артем Лис, я вкотре нагадую, підпишіться на канал цього чудового відеоігрового влогера. Артем Лис допоміг записати 3 випуски в «Містожера» у нього в студії, і це змогло підтримати життя каналу. Зараз у мене знову служба, я знову на бойових позиціях, і ось лиш тепер у мене, десь через 3 тижні після останнього запису, останнього випуску, з'явилася можливість, вихідний і можливість усамітнитися, аби записати для вас випуск. Хоча кого я обманюю? Насамперед, усі випуски в «Містожера» я записую для себе, бо дуже люблю слухати власний голос. Ну, але може і вам теж щось перепаде цікавого із того, що я сьогодні буду розповідати. І ще, так цікаво склалося, що якраз саме під цей вихідний я закінчив усі вмісти, які у мене були на черзі. З різницею лише в день-два. Це фантастика, хоча, ймовірно, мій ритм споживання залежить від тих зобов'язань, які я беру на себе. І тому виходить ось так. Хоча усі із цих вмістів я тягнув дуже довго. І я по кожному поясню, чому було саме так. Перш за все, я хотів би нагадати одну цікаву річ, яку я спостерігав ще взимку, і вона дуже класна для нашого з вами споживання в місті. У кожного із нас є звичка класти телефон біля ліжка. От там, де ви лягаєте відпочивати чи сідаєте почитати книжку, там поруч завжди є гарне місце, де ви кладете телефон і там же його заряджаєте. У мене за час моєї служби бували усякі незручні моменти і часто випадало так, що те місце, де я відпочиваю, біля нього немає розетки і я не можу там заряджати телефон. І я помітив, що коли я відпочиваю в одному місці, а телефон в іншому, то у мене значно краще зосередження. Падає кількість часу, яку я проводжу у соціальних мережах, і зростає кількість часу, яку я присвячую для гри, наприклад, на Nintendo Switch, чи для читання паперової книжки. Подумайте про це. Також така цікава кореляція спостерігається, коли зникає інтернет. Здавалося б, інтернет – це те, що потрібно нам для споживання великої кількості інформації. Бо інтернет в суті своїй і є інформація, великі її потоки і масиви. Але коли у мене не було інтернету, тоді я дуже затято, швидко і багато читав електронні книжки. З обмеженою можливістю качати інформацію, я вкладався в те, аби викачати саме книжки, бо книжка в електронному вигляді – це найкомпактніша інформація, бо, наприклад, 2-годинний фільм займає в мільйони разів більше місця, аніж якась електронна книжка. А електронна книжка дає нам 10, 15, 20 чи більше годин розваг. Розумієте, про що я? Так от, коли нам незручно, коли далеко заряджається телефон від місця, де ми відпочиваємо, зростає наша увага і можливість споживати в місті. І коли у нас зникає інтернет, то так само зростає ефективність споживання в місті. Подумайте про це, перегляньте свої звички споживання. Бо реально, ну стільки всього класного, а ми марнуємо час на те, аби оновити сторіночку Фейсбука чи Твіттера і отримати ті кілька маленьких порцій гормону щастя, так званого, від того, що хтось там десь щось у нас уподобав. Це не є важливо.
насправді. Зосередьмося на більших вмістах і отримуємо масивне задоволення від завершених великих одиниць вмісту, про які я вам сьогодні хочу розповісти. І так, цей випуск буде недовгий, бо і одиниць вмісту небагато, і, можливо, ви чуєте, у мене тут поруч працює генератор, і будь-якої миті мене можуть прогнати з насидженого затишного куточка, який я собі обрав, бо ще у мене не встаканилося, не урівноважилося те, як я живу і де я живу, та за яких умов. Так, додав собі трошечки звукоізоляції і закрив. А, Боже, це ще не все. О, тепер уже усі вікна в автомобілі я закрив, і тепер можна побалакати про вмісти. Зараз я кожної вільної хвилини, коли мені не треба сильно думати і я не хочу прямо таки проходити якусь гру, а хочу просто потицькати в якусь тицькалку, то я запускаю на своєму смартфоні Slay the Spire. Це roguelite карткова колекційна гра. Так, я думаю, що я максимально точно описав жанр. Це фентезійна пригода, у якій вам треба брати участь у покрокових боях. Ну, вона дуже схожа на Hearthstone, чи на Гвент із Відьмака, чи ще якусь подібну гру. Вона не сюжетна, хоча тут є якісь певні ознаки якоїсь історії. Перед нами вежа, яка складається із кімнат. Між цими кімнатами є різні розгалуження. Ви вільні обирати наліво чи направо повернути. Ви бачите увесь маршрут аж до фінального боса вашого теперішнього акту. І можете приблизно прикинути, як би ви хотіли пройти. І вам навіть кажуть, ось тут загадкова подія. Тут тебе чекають монстри, тут князь, а тут ось бос. І, ще є торговець, і є багаття, де ви можете відпочивати, відновлюватися чи поліпшувати ваші карти. Я цю гру якось ігнорував, мені не дуже подобалася її анімація, і вона дійсно бідненька. І, знаєте, це були ті часи, коли я був дуже наративно зосередженим геймером. А тут ось мені хотілося саме ігроладу. Гри, яка бавить мене ігроладом, а не сюжетом. І в цієї гри немає кінцевої мети. Хоча я хочу дізнатися, що ж там на вершині вежі, якщо ця вершина вежі існує. Наразі за майже 10 годин спроб і загибелей я зміг дійти лише до середини третього акту. Після смерті героя усе треба починати спочатку. І для мене раніше така втрата, роуглайк чи роуглайт, це травматичний досвід. Завжди виникала якась фрустрація від того, що я змарнував час. Але тут чомусь цього немає, бо це тицькалка, без мети, без зобов'язань. Після вашої смерті вам нараховують очки досвіду, і коли ви досягаєте певного рівня досвіду, вам розблоковують нові карти. З новими картами вам буде легше проходити. У цій грі є 4 типи героїв. У кожного героя своя колода карт і свої можливі комбінації. Я відкрив, можливо, одну там шосту від усіх карт, які є у грі, і щоразу, з кожним проходженням, мені дійсно дедалі легше. Бо я краще розумію ці карти, я вже знаю, з чим їх добре поєднувати. І коли мені дають винагороду, і я можу обирати із там 3-4 варіантів, то я вже краще знаю, що більше пасуватиме до того, що у мене вже є у теперішній колоді, в цьому забігу. І це прекрасно. Це гра про математику, тільки просту арифметику, не тригонометрію. А саме про прості арифметичні дії. І тут немає великих чисел.
Хоча іноді можна завдати вашому опоненту доволі серйозне ураження. Коли ви заходите не в кімнату з монстром, а в кімнату загадкової події, то там дійсно може відбутися якась позитивна чи негативна чи нейтральна подія. За підсумками цієї зустрічі з якимись там гоблінами чи загадковими істотами дивовижними, фантастичними, фентезійними, ви завжди щось отримуєте. Або прокляття, або частіше якийсь амулет, поліпшення здоров'я чи просто зцілення. І оце постійне жонглювання ймовірностями, які вам підкидає гра, приносить задоволення. Тут є і відчуття казино. Зараз, я впевнений, ви помітили, що дуже багато бесід про те, як солдати зливають усю свою бойову зарплатню на казино. Так от, я рекомендую для відчуття оцього азарту, коли ти не знаєш, що тобі випаде за наступним натисненням кнопки, грати у Slay the Spire і отримувати задоволення від, ну, от тепер мені поталанило. Бувають забіги, коли тобі від самого початку не таланить. Ти швидко зливаєш здоров'я, карти, які тобі випадають, не комбінуються між собою, ти не можеш зробити якийсь хороший ланцюжок, аби одна карта викликала інші карти, а наступна карта додавала тобі енергію, і знову крутилося, і додавалося, і бонуси примножувалися, і вороги отримували пасивну шкоду від твоїх амулетів чи від зілля, яке ти випив. Буває по-різному, але гра збалансована таким чином, що задоволення вона приносить більше, ніж розчарування. І тому я казуальний гравець, який зазвичай ведеться саме сюжетом, а не ігроладом, обираю досі Slay the Spire. І вона мені доступна за підпискою у Google Play Pass, я не пам'ятаю, як воно називається. Ну, у Google є своя підписка за 49 гривень, смішні 49 гривень, і за цією підпискою вам доступні виключно преміум ігри без додаткових мікротранзакцій чи внутрішніх придбань. Це основне правило. І взагалі зараз чудовий час для повернення до мобільного грання, бо і у Android, і у Apple є своя крута підписка, яка гарантує вам високоякісні відеоігри, в тому числі і тривимірні, і сюжетні, і такі як Slay the Spire. Також, здається, вчора чи позавчора я завершив Dead Space Remake. Я трохи заплутався, бо у моєму плані у моєму беклозі, де я мав проходити ігри, які пропустив через службу на війні, Dead Space Remake була записана на 22-й рік. Але у Electronic Arts магазині пише, що це ремейк 23-го року. Тож я заплутався, але все ж таки я більш вірний своєму плану, тому прийшла черга Dead Space, я взяв Dead Space. Причому я не купив Dead Space, я оплатив річну підписку на Electronic Arts за 800 гривень. Це якась там середня підписка, вона не дає максимальний доступ до всього можливого, але я отримав за 800 гривень собі Dead Space ремейк. І я відкладав це, я сумнівався, бо, по-перше, горори – це важко, це психічно виснажливо. І коли я наважуюся проходити горор, то мені треба здолати велетенський бар'єр сумнівів, невпевненості у собі. Проте Dead Space – це дуже рідкісний випадок надзвичайно потужного сюжету, який вписаний у багатющий лор і наслідує чимало класних, класичних представників наукової фантастики і sci-fi горору. Тут є і щось від чужих, і щось від горизонту подій, і щось від Warhammer навіть. Словом, це дуже класна наукова фантастика. Але це гра жахів. І це ремейк. Я дуже добре знайомий з лором Dead Space, тому що я
прочитав світ гри Dead Space, я прочитав дві книжки художні, два романи. Я подивився і я навіть локалізував українською мовою два повнометражні анімаційні фільми. Я пройшов усі три гри, і третю я пройшов двічі. Тобто я добре дослідив світ Dead Space. І Dead Space Remake подарували мені чимало нових класних сюжетних подробиць про те, що відбувалося на гірничому кораблі Ішімура до того, як на нього прилетів Айзек Кларк, і про світ загалом, в якому відбуваються ці події. Якщо ви не в курсі, то Dead Space, ну, ще раз, це страшна гра, вона психічно виснажлива. Я ближче до кінця грав уже не по 2 години чи 1 годині в день, а по 30-40 хвилин, бо більше просто не витримував того напруження, яке мені пропонувала гра. І так, ближче до кінця гри напруження сильно зростає, безпечних місць зменшає, але і зростає ваше занурення у сюжет, ваше прагнення до відкриття великої таємниці, що ж насправді сталося на Ішімурі. Усе починається, як і у Silent Hill 2. Айзек Кларк отримує відеоповідомлення від своєї дружини, яка полетіла окремо від нього на Ішімурі в гірничодобувну місію на планету-дробарці Ішімура. І вона каже, ну, прилітай до мене, треба мене рятувати. Ну і, власне, гра починається з того, що Айзек Кларк у складі невеличкої команди прибуває на Ішімуру. Але коли він на неї сідає, стається аварія, а потім виявляється, що майже усі члени екіпажу Ішімури загинули, а ще більше людей загинуло на поверхні планети, з якої піднялася Ішімура, коли добувала звідти ресурси, а потім розкривається неймовірний пласт таємниць, і все це пов'язано із далеким минулим, якому там уже 200 чи 400 років, я не пам'ятаю, це все розкривається і в книжках, і у анімаційних фільмах. До речі, перший анімаційний фільм – це передісторія першої частини гри, і там показано, що ж, власне, сталося на поверхні планети, з якої Егіда 7, здається, називається планета, з якої піднялося щось лихе на борту Ішімури, і це лихе, зрештою, закатрупило усіх. А як закатрупило? Там присутня певна сила, яка на інформаційному рівні впливає на органіку і перебудовує її. Люди бачать нав'язливі ідеї, їм являються їхні померлі близькі. Зрештою, ці люди не витримують, накладають на себе руки або вбивають одне одного, і омертвіла плоть стає некроморфами. Трупи метаморфують, некроморфують і стають некроморфами. Вони стають чудовиськами. Не зомбі. Оце класна гра тим, що вона пропонує незрозумілого ворога. Він не піддається простій класифікації, і тому він ще більше лякає. Видів ворогів море. Способів боротьби з ними теж море. Але це дуже класні способи боротьби, бо вони усі інженерні, гірничодобувні. Лише одна одиниця озброєння, яке носить Айзек Кларк, справді зброя. Це автомат. А все інше – це якісь різаки, пальники, якісь інструменти для шахтарської роботи. І це класно. Айзек Кларк, порівняно із оригінальним, змінив свою зовнішність. І він став ще менш маскулінним, ще менш мужицьким. Він став ще більше схожим на інженера. Він досі такий трошки сутулий, згорблений. В нього таке простацьке обличчя, в нього проста зачіска. Він не викликає відчуття сили. І він не жорстокий. І протягом усієї гри він бореться заради кохання своєї дружини. Він намагається воз'єднатися з нею.
він намагається розгадати таємницю, і він увесь час не встигає. Він от десь, от вона нещодавно була тут. Іноді, десь ближче до середини гри, ми починаємо натрапляти на ще живих членів екіпажу. Деякі вступають з нами в конфлікт, деякі хочуть нам допомогти, а деякі ось нещодавно були живими, та їх хтось проштрикнув. І це дуже класно зроблено, бо, по суті, Dead Space — це простенька метроїдванія, де ви лазите по кімнатах і коридорах корабля, не дуже мальовничих, і шукаєте якийсь ключ, чи шукаєте, як під'єднати якусь енергію, чи шукаєте інструмент, який допоможе вам пройти далі. А щоб пройти далі, вам треба повернутися назад на кілька рівнів. Ну, власне, класична метроїдванія. Але, і я хотів сказати, що майже увесь час ви ходите просто по порожніх кімнатах, зустрічаєте ворогів, ситуації море. Дуже багато різноманітних ситуацій. Це не одне й те саме, що йдеш, арена, побив, пішов на наступну арену. Ні. Ворог може вилізти з вентиляції. Всюди по кораблю розкидані вентиляційні шахти. Більшість з них абсолютно вам ніяк не зашкодять, але вони присутні усюди. У кожній кімнаті і в кожному коридорі. І з кожної такої вентиляційної шахти на вас може вискочити чудовисько. Ви увесь час в напруженні. Після перших кількох випадків, коли вони вистрибують. Коли я заходжу в кімнату, я одразу оцінюю, так, звідси може, звідси, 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 потім такий, та ну його, коли повискакую, тоді й буду розбиратися. Ще, ворога не можна просто розстріляти. Ну, можна, але це не ефективно. Для того, аби їх убити, їм треба відрізати кінцівки. Вони вразливі до уражень впоперек кінцівок. І чим точніше ви будете стріляти, тим краще. Просто розстрілювати їх у живіт неефективно. Хоча є один вид, який добре розстріляти спершу в живіт, а потім, по тому, що вивелиться з цього живота, пройтися вогнеметом. Для кожного ворога є своя виграшна комбінація зброї. І часто це не один вид зброї, а кілька. Ось, і всі види зброї можна поліпшувати, але щоб їх поліпшувати, вам треба знаходити ноди. А щоб знаходити ноди, треба шаритися по кораблю. І чим більше ви лазите по кораблю, тим більше небезпека, що на вас із вентиляції вискочить чудовисько. І це прекрасно. Гра все одно підштовхувала мене бути дослідником. Бо коли я залазив у якусь кімнату з ресурсами, то часто я розкривав якийсь новий журнал, чи знаходив аудіозапис і дізнавався ще більше. І ще більше переконувався в тому, що тут сталося щось страшне. І ще, я цю думку ніяк не міг сформулювати. Гра насправді дуже проста, бо є тільки коридори, кімнати і монстри. Живі люди і анімації живих людей зустрічаються украй рідко. Здебільшого, ви бачите людей лише на екранчику відеозв'язку, коли хтось зв'язується з Айзеком Кларком і щось йому розповідає по просуванню сюжету. Але через те, що ви увесь час натрапляєте на документи, на звуки за стіною, вам здається, що на кораблі присутньо багато людей. І ви тут не самі, і ви дійсно рухаєтеся по п'ятах за тими, хто йдуть на смерть через те, що сталося на Егіді 7, а потім на Ішімурі. Воу, це класно. В Dead Space Remake, я вже сказав, є відмінності по сюжету, є доповнення сюжету, і це класні доповнення. Тут поліпшена графіка, вдосконалено ігролад, збільшено місць, де ви, чи взагалі це додали, я не впевнений, чи в першій частині це було, здається, було, але тут побільшало місць, де ви перебуваєте у невагомості. І тут невагомість, ну дійсно невагома, боже, як пояснити, вона тривимірна.
ви можете рухатися у будь-якому напрямку. У вас немає вирівнювання за горизонтом. А вже ж гра трохи з цим допомагає, бо реальна людина, яку трошечки розвернути в тривимірному просторі, в реально тривимірному просторі, а не так, як ми звикли ходити по горизонтальній площині і тільки крутити головою по вертикалі. Ні, реально, коли нас перевернути до гори ногами, ми дуже швидко втрачаємо орієнтацію. Я вам кажу, як пілот FPV-початківець. Якщо ти перевернувся в повітрі, якщо ти навіть відлетів і розвернувся, і ти вже не знаєш, де твоя злітна точка, як туди повернутися. Так от, гра з цією тривимірністю трохи допомагає, але вона заграє і з тим, що у вас є свобода пересування. І реально, до однієї фінальної точки ви можете вільно пересуватися по усіх відкритих поверхах, станціях, кімнатах і знову там досліджувати. А досліджувати є багато чого можна розвивати. Протягом усієї гри я не купував жодного ресурсу і не купував жодних медикаментів. Усі гроші, які я збирав протягом гри, я вкладав у ноди, у вузли поліпшення. І таким чином поліпшив усі види озброєння максимально. Хоча я не купляв модулі розширення поліпшень. Є й таке. Ви можете на кожну зброю купити модуль розширення і розблокувати якісь недоступні гілки. Але мені здається, що це вже на New Game Plus. На це я не наважився. Мені наразі Dead Space вистачило. Далі у мене в черзі Callisto Protocol. І я розумію, що це практично така сама гра з дуже подібним сюжетом, з дуже подібною проблематикою. І вона в чомусь гірша і в чомусь примітивніша за Dead Space. Тому наразі я від неї не відмовляюся, але відкладаю. Зміщую її у своєму розкладі та обираю погратися у Marvel's Midnight Suns. Про неї нічого не скажу, я її не придбав, бо в мене сталася дуже така цікава ситуація. Вперше за купу років, і вперше за час служби я лишився без грошей. Зовсім. І це, не думайте, це не заклик жертвувати, хоча ви можете підписатися на Patreon, але навіть якщо підпишетесь, цієї проблеми, про яку я кажу, воно не вирішить, бо всі гроші з Патреона я забираю на потреби служби. А потреба служби – це не відеоігри. Я це дуже добре розмежовую. Я не той солдат, який погубив рамки і зливаю гроші. Ні. Так от, сталася у мене така ситуація, і це зараз про вмістожерство. Я лишився без грошей. Так сталося через те, що мене відправили на навчання, і навчання обійшлося мені у 300 тисяч гривень. 100 тисяч я потратив свої. Просто там на проживання, оренда, харчування, проїзд тощо. А 200 тисяч я потратив ваші, які ви мені жертвували. Це я рахую ноутбук для симулятора, а я на ньому вчився навіть там, уже в навчальному центрі. Це і пульт, і окуляри, і дрони, і запчастини. Дуже багато ви допомогли мені придбати, і це реально було необхідно для того, аби навчитися літати. Мені, я вже ж скажу, що можна було і без грошей, бо на навчання приїхали люди з небойових позицій, і в них було там 20 тисяч зарплатні, і вони навіть з цією зарплатнею і проживали, і харчувалися, і вчилися. Так? Проте я вклався в своє навчання. Можливо, я зараз себе закопую і зливаю інформацію, яку не потрібно було, і зараз хтось прийде мене засуджувати про те, що я марнотратник, але я готовий про це подискутувати і пояснити всі витрати. І я стараюсь звітувати за всі народні кошти, які я у вас взяв і потратив. Але мені не платили премію через те, що я не був на бойових протягом півтора місяця. І зараз я без грошей, моя сім'я без грошей. На харчування вистачає, але відеоігри собі дозволити я не можу. Проте я ж вмістожрець, і я знаю, де брати відеоігри. По-перше, у мене є невеличка сумочка із картриджами для Nintendo Switch, а там, дай Боже, на кілька сотень годин ігор. Тобто я маю що гратися там. По-друге, у мене постійно активна підписка на Netflix, там є купа ігор, всі преміум-класу, є ексклюзиви.
І у мене є підписка на Google Play Pass. Так воно називається, здається. А ще у мене є Epic Games Store, і там, ну, кілька десятків класних сюжетних ігор, які я колись хотів придбати, а їх, хопа, і роздали там просто за безкоштовно. Тому зараз я гратимуся у щось інше, і в якомусь наступному випуску чи через випуск розповім вам, що нового я дослідив. Але відсутність грошей чи їх сильна нестача не причина піратити. Ось до чого я веду. Що за будь-яких обставин у вас є можливість знайти купу цікавих сюжетних, чи ігроладних, чи мультиплеєрних проєктів. Не треба вдаватися до піратства, аби насолодитися гранням. Що ж, з іграми наразі все. Я хочу поговорити з вами про дуже цікаву трилогію фільмів «Фантастичні звірі». Я подивився їх усі три за три вечори. І це був цікавий досвід, бо коли я пішов на перший і другий фільми у кінотеатр, тоді, коли вони були актуальні, коли вони виходили, то я дещо розчарувався. Я такий сидів, ну це не «Гаррі Поттер». І так, це не «Гаррі Поттер». Це доросліше за «Гаррі Поттер». Це фільми, які показують світ чаклунів, чарівників з дещо іншого кута зору. Нам показують жорстокість цього світу, нам показують сексуальність цього світу, показують політичні інтриги. І все це не виглядає як забавки, як це виглядало у книжках Джоан Роулінг та в фільмах по цих книжках. Не знаю, що сталося, але я змінив своє ставлення до трилогії «Фантастичні звірі». Ну і, власне, для мене тепер це трилогія. Хоча фінал третього фільму чітко дає зрозуміти, що це не закінчення серії, попереду ще не одна пригода. Після другого фільму сталася біда із Джонні Деппом. Був суд з його дружиною, і у нього зіпсувалася репутація, його вигнали з проєкту «Фантастичні звірі». Потім, а вже ж, він реабілітувався, принаймні юридично, але до кіно вже повернути не було можливо. Тому у третій частині замість нього... Як же ж його звуть? Інший актор. Він грав також у Death Stranding, і я дуже добре знав його ім'я. Ну, я хочу сказати Віго Мортенсен, але здається, це не Віго Мортенсен. Я плутаю з іншим актором. Поправте мене у коментарях. Я зараз без інтернету і просто не можу підглянути. Дуже тупа ситуація. Так от, замість Джонні Деппа у третій частині інший актор, і це жодним чином не повпливало на сприйняття, тому що в першому фільмі Гріндельвальда грає більшість фільму один актор, в другому фільмі вже інший актор, і в третьому фільмі знову новий актор. Тому це дуже класно, якщо в четвертому фільмі буде четвертий актор, що зображає Гріндельвальда, або знову повернеться Джонні Депп. Може і таке статися. Що це таке? Це передісторія світу Гаррі Поттера. Події відбуваються у Сполучених Штатах здебільшого. Це початок 20-го століття. Нацисти ще не прийшли до влади у Європі, але нацистські нотки поширені в американському суспільстві, як це, власне, і було в реальній історії. А також ці нотки, цей шовінізм поширюється завдяки Гріндельвальду серед чаклунів. І створюється таке відчуття, що саме світ чаклунів, його зверхність по відношенню до нечаклів чи маглів, повпливав потім на самих маглів і спровокував у них нелюбов до євреїв. Ну, якось так, до євреїв і слов'ян. І потім розверзлася Друга світова війна. І, власне, це сталося через дії і вчинки Гріндельвальда. Ну, я побачив такі акценти. Кіно
і взагалі оця серія фільмів, вона містить магію, вона містить казку, тільки вона вся значно доросліша. Не така доросла, як Володар перснів, не така похмура, як Лавкрафт, події світу, якого відбуваються приблизно в той же час, в 20-30 роки 20-го століття. Але от воно якесь таке самобутнє, цікаве, напружене, пригодницьке і дуже-дуже яскраве. Тож, якщо ви, як і я, мали не дуже сильне враження від першого перегляду і, можливо, забили на те, аби додивитися до кінця, там і скандал з Джонні Деппом, можливо, вас якось відвернув від цих фільмів, я би радив вам сісти і методично подивитися це як завершений художній твір на три частини. Така трилогія. І воно гарно працює, в нього дійсно розвивається історія протягом всіх трьох, і кожен із фільмів має свій фінал. Там дуже зворушливі стосунки між персонажами, є різні пари, різні акценти. Воно не в повісточці, так би мовити, тут і немає, хоча тут дуже багато різних расових меншин, і в тому числі сексуальних меншин. І все це сприймається дуже органічно, ніяк не вибивається. І для цього фентезі воно цілком комфортно сприймається. І взагалі в нас є стосунки між Гріндельвальдом та Дамблдором, і ці стосунки невідразливі. Це колись було великим коханням, яке зараз переросло у сильне ненависницьке протистояння. Хоча з боку Дамблдора досі існують певні сентименти до Гріндельвальда. Ну, за цим цікаво спостерігати. Та й все. Ось таке. Ще я під впливом моєї дружини подивився перший сезон серіалу «Новобранець». Заміст такий. Є головний герой Нолан. Це його прізвище. У нього в житті сталася криза, він розлучився, йому більше 40 років, і він закінчив у такому віці поліційну академію та став найстаршим новобранцем на службі в поліції у Лос-Анджелесі. Ну от і все. І це дуже цікавий початок, бо всі глузують з того, що це старий дід, який зараз серед пацанви, оцей Hello, fellow kids, намагається з ними тусуватись. Хоча це серіал не про крінжу. Воно не намагається викликати у вас якесь відчуття неприйняття. Це справжній процедурал про роботу поліції. Кожна серія розкриває якийсь із аспектів поліційної служби. Дуже багато гостросюжетних подій, багато переслідувань, перестрілок. Ну, у поліціянтів Лос-Анджелеса, за версією цього серіалу, надзвичайно насичене, яскраве життя, якому хочеться позаздрити. Проте з ними завжди поруч ходить смерть. І персонажі цього серіалу і зазнають поранень, і гинуть. І це, ну, класно, тому що коли відбувається якась загрозлива ситуація, то ти дійсно хвилюєшся за усіх, окрім головного героя. Бо, скоріш за все, що він не загине. А цього головного героя грає актор, і я знову забув ім'я, ну це, напевно, наслідки контузії. Ні, не згадаю. Але це актор, який грав у «Світлячку». Може, ви знаєте, головну роль у «Світлячку» капітана корабля він там грав. Цей актор став прототипом для персонажа «Анчартеда» Натана Дрейка. Я згадав, Натан Філіон його звуть. Його звуть Натан Філіон, і він став прототипом для Натана Дрейка. А в грі «Анчартед» Натана Дрейка зіграв актор Нолан Норт. А тепер Натан Філіон зіграв персонажа, якого звуть Нолан. І мені це дуже подобається. Мене це сильно потішило. Не знаю, чи це все якось пов'язано, але якщо це збіг, то все одно він кльовий. Серіал дуже великий. Він має 5 чи 6 сезонів.
і в кожному по 20 серій, і кожна по 40 хвилин. В наш час це, по-моєму, уже занадто. Наскрізний сюжет тут присутній, ну це більше про розвиток стосунків між персонажами. А так, то кожна серія – це одна чи кілька паралельних справ, і за цим цікаво спостерігати. Я рекомендую, бо це дуже добрий серіал. Він про шляхетність, він про доблесть, про сміливість, він про хороші людяні риси, які мали би бути властиві справжнім поліціянтам. І, на мою думку, навіть у американській поліції такого нема. Це все художнє перебільшення, але добре, коли хтось створює подібний віртуальний світ, і це може впливати на світ реальний. Воно може формувати позитивну реальність через те, що різні люди, які зазнають впливу таких сюжетів, таких образів, таких рольових моделей, вони потім їх наслідують, і світ стає кращим. Мабуть, так. І ще, на завершення цього випуску, який вийшов довше, ніж я сподівався, я хочу нагадати вам про книжечку «Експансія» і «Прокинеться Левіафан». Усі ці книжки зараз доступні українською мовою. Я не знаю, чи всі 9 в серії, але якась множина уже є. Я прочитав найпершу. Це наукова фантастика, написана двома письменниками. І дуже цікаво, як воно зроблено, бо насправді це дві книжки в одній. В нас є розділ за Голдена чи Голдена і розділ за Міллера. Це два головні персонажі цієї історії. Події відбуваються у 25-му столітті в реалістичній сонячній системі. Людство колонізувало супутники газових гігантів, пояс астероїдів. В нас є окреме суспільство Марса, яке відділене від Землі. На Землі вже 20 чи 30 мільярдів людей. Люди заповнюють собою геть усі куточки сонячної системи, на яких можна щось гравітаційне побудувати. І от у всьому цьому стається подія, яка змішує всім карти. З'являється протомолекула. Хоча насправді спершу гине один ні в чому не винний ресурсодобувний човен. І це викликає каскад подій, які призводять до глобальної війни. Земля починає воювати з Марсом. А є ще третя фракція ОПА. Це об'єднання поясу астероїдів. Здається, так називається ця структура. Це тверда фантастика. Тут натуральні закони фізики. Тут човни не можуть просто розвернутися в космосі, їм потрібно виконувати гальмівні маневри. Хоча вже ж тут є фантастичний елемент. Вони літають на якихось досвітлових двигунах Епштейна. Це значно швидше, ніж можемо літати ми, але все одно вони не порушують законів фізики, вони не використовують якісь там викривлення простору і часу, не телепортуються, а от реально лінійно літають. Тут є невагомість, тут немає штучної гравітації, тут є гравітація від обертання, але це не справжня гравітація. Ну, я маю на увазі, немає просто апарату, який там кнопку натиснув, і всі люди присмокталися до поверхонь. Хоча є магнітне взуття. Але, ну, я про те, що це дуже реалістична книжка. І в ній є дві сюжетні лінії – за Голдена і за Міллера. І, як я розумію, один письменник писав розділи за Голдена, а другий писав розділи за Міллера. Якийсь час ці дві сюжетні лінії відбуваються паралельно, і одна на одну не дуже впливають, а потім це все починає перетинатися, потім обидва персонажі з'являються в розділах одне одного, тобто заходять в гості. Міллер – це поліціант на супутнику.
Це дуже нуарна історія про Міллера. Він сумний поліціант, у нього поламана доля. Але одного дня він отримує замовлення знайти і викрасти багату утікачку. Донька багатих людей посралася з батьками, зникла. І поліціантові замовили її віднайти, викрасти і повернути до батьків. Він на це підписався і поки розслідував цю справу, розплутував клубочок таємниць, він закохався у Джулі. І, Боже, у його прізвище Міллер, а моє прізвище Мельник. Це одне і те ж різними мовами. І те, як тут описане кохання Міллера до Джулі, це моє кохання до моєї дружини ще до того, як я її зустрів. У мене був свій ідеал жінки, я в нього вірю, і тут просто в це марево вписалася ідеально по формі, по всьому моя дружина. Я був закоханий у неї ще до того, як зустрів, і коли зустрів, ну просто все вибухнуло, все встало на свої місця, я став справжнім собою, я знайшов сенси, я відбувся. І отут те саме відбувається із Міллером. Це приголомшлива історія його стосунків із дівчиною, хоч вона про його існування навіть не знає. Але почитаєте, побачите. А Голден – це молодий капітан команди космічного корабля, який має свої наївні принципи, і його дії викликають дуже серйозні наслідки у всій сонячній системі. Хоча він робить усе правильно, він робить усе як слід, але іноді треба стулити свого писка і не потякати зайвого по відкритих каналах, для того, аби зберегти якомога більше життів. Проте Голден – це повна протилежність Міллера, це позитивного бачення людина, яка вірить у людей, яка ще не зневірилася, не розчарувалася, яка діє альтруїстично. Вау! Він не хоче збагачуватися, він не хоче нікому кривди, хоча наробив її ой-ой-ой, як багато. Експансія читалася мною дуже довго. Більше, ніж 2 місяці. І тут наклалося моє навчання, багато було всякого, насправді. Але книжка не є важкою. Вона читається дуже легко, бо кожен розділ там 8 сторінок, рідко коли розділ має 10 чи більше сторінок. І це завжди така інтрига, тут обривається на найцікавішому місці. І тут в наступному розділі ми читаємо за іншого головного героя. І думаєш, ну так, я зараз ці 2 розділи прочитаю, я просунуся по основному сюжету і зроблю паузу. Але ти ні, ти після цих 2 береш і читаєш 3-й, бо цей 3-й продовжує той, який був через 1 розділ назад. Це цікава структура. 2 книжки одночасно, паралельно про 1 сюжет. І це так, як, напевно, гратися в якийсь Resident Evil, де ти спочатку граєш за одного головного героя, а потім за іншого. 2 кампанії. А тут 2 кампанії злиті в 1, і вони відбуваються синхронно. Це дуже кайфово. Я буду читати цю серію далі, але у мене також є серія від Олексія Деканя, «Нурлінь», і є серія «Локвуд і Ко». Я буду якось зосереджуватися на цих 3 серіях, і от зараз почну читати 2-й том «Нурлінь». А потім 2-й том Локвуда, а тоді візьмуся за 2-й том експансії. А ви, будьте ласкаві, напишіть у коментарях, що думаєте про нинішні вмісти, про нинішні міркування, про метод споживання вмістів, про обставини моєї служби, про гроші, про все, що ви почули, зауважили у цьому випуску. Мої помилки теж вказуйте, це важливо, це обов'язково, бо я не є істиною, я можу помилятися, і я вже ж помиляюся. А мої слухачі часто допомагають мені дізнатися більше, розвинутися краще. Я нагадую, що для вас сьогодні балакав Олекса Мельник, випуск монтував Олександр Чернов. Почуємося десь за тиждень, може більше. На все добре, па-па!